Хмельницький район, село Бережанка. Ось у цій хатині бідно, проте охайно живе Ванеса з чоловіком, донькою від першого шлюбу та батьком. Маленька, соромлячись, весь час тулиться до мами, а сама Ванеса розповідає. В їхній сім'ї є ще молодша донька Діанка, котру ніяк не можуть забрати із хмельницького дитячого притулку «Берізка». Його вдома забрати, і вдома і краще буде. Всі знають, що я хороша сім'я в мене. Я не п'ю, не куру, в мене і в хаті бійки немає. Чистота, все порядок. І дитина в саді ходить чиста, ухожена. Їсти буде, все нормально буде, ніхто не буде її обіжати. Вдома ніхто не п'є, ні грама, тільки що я куру. Все. І скучаєте? Дуже скучаю, мене туди не запускають до неї. Сусіди про сім'ю доброї думки кажуть, Ванесі співчувають всім селом. Вони гарні люди, хороші. А староста Бережанки розповідає, відколи прийшов на посаду, регулярно на прохання матері давав довідки для соціальних служб. Переконує, сім'я цілком нормальна та здатна виховувати дітей. Обстежили ту сім'ю, жалко її того, що вона нормальна матір і піклується за своїх дітей. Вона дуже переживає за ту дитину і хоче повернути її. 22-річна Ванеса знову під стінами спеціалізованого будинку дитини «Берізка». Цього разу прийшла не сама, а заручившись підтримкою волонтерів. Хвилюючись, трохи плутаючись, молода мама розповідає, все почалось майже 2 роки тому, коли вона із кількамісячною донькою Діаною потрапила у лікарню. Бо звідти маленьку їй вже не віддали, а направили до притулку. Служба каже, що Діані, от в неї схватки беруться, схватки беруть, і уколи голову колять. Так спасайте схваток, так казали мені. Мама запевняє, заяву на те, аби дитина перебувала у Берізці, добровільно написала лише першого разу. Усі наступні – під диктовку, через погрози, що у неї відберуть ще й старшу дочку. А потім звернулась за допомогою до громадської організації «Хмельниччина без сиріт». Її дитинку забрали в 5 місяців. З того часу вона пояснює, що її примусово заставляли кожного разу писати заяву на продовження перебування дитини в закладі. І вчора ми були в голови Хмельницького району, яка нам дала пояснення, що сім'я нормальна, умови проживання є відповідні. Маля народилось передчасно та має затримки в розвитку, пояснюють в Берізці. Їй вже 2,5 роки, але вона тільки почала ходити, вона почала тільки говорити деякі слова, що ви знаєте, що це яка затримка, що повинна дитина робити в цьому віці і що вона робить. А в службі у справах дітей запевняють, без вагомих причин матерів із малюками ніколи не розлучають. Ванеса Анатоліївна прийшла звернутися в соціальний захист населення про оформлення допомоги на дитину. На що зреагувала начальник, тому що дитина була не в задовільному стані. Покликала службу у справах дітей. Справді, було все брудна, вся білизна в жахливому стані. Ванеса Анатоліївна була якась також розгублена. А коли кількамісячну дівчинку забрали до дитячого відділення Хмельницької районної лікарні, то виявили в неї цілий букет хвороб. Вона взагалі втратила вже 500 грам, в неї була анемія першої степені, водянка головного мозку. Ну, я не лікар. Питання про повернення дитини у сім'ю неодноразово розглядали на спеціальних комісіях у Хмельницькій райраді. Однак щораз вирішували, дитині безпечніше буде саме в притулку, де є постійний нагляд медпрацівників. У нас було в планах повертати цю дитину, ми просто завжди вагалися, чи справиться Ванеса Анатоліївна. Та хоч і вагались, ще одну комісію таки зібрали. До того ж, позачергово. І цього разу вирішили питання на користь молодої мами, розповідають вже активісти. І дивуються, мовляв, чому дитину віддали аж тоді, коли у справу втрутилась громадськість. Ми не бачимо питання підтримки тих матерів, бачимо те, що йде легшим шляхом. Відразу дитину в дитячий будинок, те, щоб підтримати сім'ю, не спостерігалися жодного разу саме нами. Ми підключаємося, ми підтримуємо сім'ї для того, щоб діти були з батьками. Ванеса нарешті обіймає свою Діанку. Не може натішитись, бо нині вона вперше ледь не за 2 роки повезе її додому. А працівники соцслужб та волонтери обіцяють, регулярно навідуватимуться до родини. Одні перевірити, чи все гаразд, інші кажуть, аби допомогти усім, чим зможуть.